Досі в Україні в президентському фонді Леоніда Кучма «Україна» святкують відкриттям нових талантів. Свої графічні роботи демонструє білоруська художниця Марина Мороз. У президентському фонді Леоніда Кучми рік білорусів в Україні святкують по-особливому. З національними піснями та знайомством з мистецтвом братнього народу. Натюрморти, портрети, пейзажі, художні замальовки. Вперше в Україні демонструє білоруська Марина Мороз. Художнику завжди потрібна підтримка і дуже важливо иметь возможность выставиться. Выставка называется «Свой берег. Сфера моих переживаний». Также в широком это как вот отражение моей страны. Философские, духовные и лиричные мотивы художницы отмечает другий президент Украины Леонид Кучма. Мы побачили талановитых детей Беларуси. Бачите, такой школы немає в Украине. Так что есть один у одного чем учитесь. Техніка Марини унікальна і старовинна. Малюнок спочатку виконують на камені, а потім переносять на папір. Особливу графічну майстерність ретельно вивчають і українські митці. Які вони матеріали використовують, да? Тобто, яку бумагу. Тобто, це виникає якісь супер-супер тонкості, які можуть тобі сказати тільки мастер, да? Хто це робить. От благодаря тому, що ми познайомилися, ми можемо такі мілкі тонкості розглянути. Це не просто обмін досвідом між українською та білоруською художніми школами, а й необхідність культурної співпраці, каже Леонід Кучма. І дякую Білорусі за підтримку України у бажанні досягти миру на Донбасі і зберегти цілісність держави. А мінські консультації, в яких другий президент бере активну участь, відіграють у цьому важливу роль. Бо співпраця з Білорусією з усіх точок зору, особливо сьогодні, дуже корисна для нашого завтрашнього дня. А тим більше в слідуючий понеділок повинна відбутися мінська зустріч. А мінський клімат позитивно впливає, по-моєму, на всіх, хто там в цих зустрічах приймає участь. Ольга Ніколайчик, Володимир Коваленко, «Факти», ICTV.